Привіт усім, в ефірі телеканалу НТБ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шептарська, залишайтесь з нами. Сьогодні «Артерія» завітала в гості до талановитої майстрині Оксани Чмоленко. Ця тернополянка за освітою філолог, працювала в журналістиці, а згодом захопилася валянням з вовни. Сьогодні власними руками створює справжні витвори мистецтва. Валяє іграшки, картини, валянки, жакети, шалі, сумки і навіть домашні тапочки. Свій талант Оксана залучає і до доброчинності. Так, до прикладу, кілька картин з вовни мисткиня продала на благодійних аукціонах. Жінка каже, події, які сьогодні будують історію, не могли не вплинути на творчість. Так першою з'явилася картина «Небесна сотня». Ілюстрацію Оксана виклала з вовни на полотні розміром 50 на 80 сантиметрів. Потім була робота «Шевченкова хата». А далі ще одна картина на патріотичну тематику під назвою «Маки». Оксана, ваші вироби вже, скажімо так, розповідають більше про вас, ніж, напевно, ви коли-небудь думали. Так, розкажіть, як починали валяти з вовни, з чого все починалося? Починалося все з крамнички хендмейду. Тоді я була в декретній відпустці, в мене з'явилося більше часу і захотілося щось потворити руками. Ну, як завжди, з першої вагітності також таке було. От, і там же побачила вовну, вона мені вже була знайома як матеріал з інтернету. Я вже бачила, які вироби можна з нею робити, але я ніколи не думала, що я їх буду робити. Я спочатку взяла декілька кольорів, щоб зробити картинку. Виклала одну картинку, другу, зрозуміла, що кольорів замало, тому що це не фарби, які можна на палітрі змішувати. От, і з залишки вовни вирішила зробити маленькі валяночки дитячі. І так відтоді все і почалося. Вовна – це матеріал для мене відносно новий, тому що в Україні якось колись ніби були валянки, а потім це все пропало, і якось аж тепер починає виринати, так? Ви коли тільки починали, то ви що про неї знали? Чесно кажучи, я думала, що валянки – це таке російське традиційне взуття. І потім, вже коли працювала з вовною, я, звичайно, заглиблювалася, читала, вивчала. І, власне, валяння, воно має дуже глибокі корені ще з Ноєвого ковчегу. Існують легенди, що перші клаптики вовни були виявлені на Ноєвому ковчезі. Звірі по парі були розташовані близенько, тому що, напевне, місце не дозволяло. Коли вони линяли, між собою тулилися, от, і, власне, це той самий процес збиття вовни. І перші клаптики були знайдені, тоді, напевно, люди зрозуміли, що можна робити і взуття, і одяг. До речі, у теплих країнах з теплим кліматом, можливо, і навіть більше використовують вовну для одягу, тому що вона захищає і від спеки. Ніколи б не подумала, так, до речі. Наприклад, в баню беруть з собою шапки валяні чоловіки, в сауну. Вони захищають від перегрівання. Знаємо, що є кілька способів валяння з вовною. Є сухий, коли там різними голками це роблять, і є вологий з милом. Тобто ви займаєтесь другим чи практикуєте обидва? Є в мене голочки вдома, вони необхідні іноді. Ну так, справді, ви правильно підмітили, я більше займаюся мокрим способом, але іноді, наприклад, потрібно на чоботах набити візерунок. Це вже робота голкою. Іноді до хусточки зробити кутасики, кулічки, це також воно робиться голочкою. Ну і іграшки часом діткам також збиваю голочкою. Майстер-клас показувала, ну я знаю, як власне, це робити. Коли ви зрозуміли, що ваше хобі переросло вже в те, що в ціле заняття, в ваше життя, в вашу роботу фактично, тому що я так розумію, що ви відразу не мали такого на меті? Ні, я спочатку думала, що це просто заняття у вільний час, а зрозуміла, що це щось таке, без чого я не можу жити, коли я не родила. Вже після пологів вже часу було, звичайно, дуже мало, але дуже тягло до цієї роботи. І ми з чоловіком домовилися, що в мене виділяється один день в тиждень, коли він мені допомагає з малям. І я так домовилася жартома спочатку, що от я народилася в середу, і хай це середа.
передав, буде такий мій щасливий день, коли я можу зайнятися вовною. Хоча щастя було довкола, це малече, воно собою заповнило все, але от дуже хотілося ще попрацювати з хобі. І так воно продовжувалося, і вже от скоро малечі, ну вже третій рік, ще не буде скоро 3 роки, але воно вже переросло в роботу, так. Я знаю, що ви дуже багато всяких виробів робите. Розкажіть, от що є в вашому доробку, знаємо, що всі вони розходяться по людях, всі роботи. Так. То так завжди буває, коли щось дуже гарне, і всі хочуть його мати. Так, розходяться. Перші я зробила валяночки, вони поїхали в Іспанію, такі, які вже були готові для того, щоб хтось їх носив, бо всі найперші, які такі пробні вироби, ми випробовували на собі. Це були тапочки домашні, вони і дерлися, і витиралися. Я розуміла, що я роблю щось не так, і поступово я дійшла до того, що вже можна і людям показати, і комусь подарувати. От, і, ну, звичайно, на одних валянках я не зупинилася, мені захотілося і сумку попробувати, і шалик. Спочатку шалики не вдавалися, на килимки були схожі. От, потім я розуміла, що для того потрібно іншу вовну. Звичайно, різновидів вовни є дуже багато, як і овечої вовни. Також я використовую і шерсть, і альпаки, це молода лама, так, і верблюжа шерсть, і, ну, багато різновидів, і коза. От, і, ну, спеціальні кози гірські, мохер, дуже хороші кучері, блискучі. Ну, все пробувала і в практиці набувала навиків. Отак от. То ви зараз робите і берети, так, і сумки просто, так, чудові. Ви найбільше що любите робити? Є у вас улюблена річ якась? Улюблена для мене вовна, як матеріал. Я беру її в руки, я відчуваю велике задоволення, і що б я не робила. Я от іноді буває так, що декілька шаликів роблю поспіль, і тоді вже хочеться спробувати і сумку. Іноді буває, що роблю декілька пар чобіт, і потім, коли беруся за шалик, вже таку ніжну вовну викладаю, найтоншу, от, і тоді я відчуваю, ой, клас, я вже за неї скучила. Власне, як і будь-яка нова справа, ваше хобі, яке переросло в роботу, напевно, потребувало дуже багато таких зусиль не практичних, а теоретичних. Доводилось багато читати, дивитися, так, як це роблять інші. Можливо, десь ходили на навчання чи їздили, бо я думаю, що в Тернополі дуже проблемно було так, з цим. Так, в Тернополі є майстри, які по хобі старші за мене. Вони мені давали такі суттєві поради. Тетяна Охрицька, ми з нею так здружилися, поспілкувалися. От я їй дуже вдячна за такі перші поштовхи, перші такі ніби і вказівки на мої невдачі, але водночас ця критика була дуже продуктивною. Крім цього, я так, я багато читала. І ви знаєте, якщо майстриня викладає якийсь майстер-клас в інтернет, вона, можливо, чогось і не доказує. Але інша майстриня скаже те, що перша не доказала. Тобто, якщо робити, вивчати це ґрунтовно і дивитись багато всяких майстер-класів. Так, так, так. Я і дивилася, і багато читала майстер-класів, і до чого таки дійшла. Але крім того, я закінчу ще педвуз, я розумію, наскільки важливі навики в цій роботі. І тому я особливо не захоплювалася майстер-класами. Я розуміла, що треба працювати, вивчати матеріали на практиці, випробовувати, як вони себе ведуть з тим милом. Є різні види мила також. І дуже важливо, яким ви це милом робите. Так, так. Іноді на першій стадії я використовую одне мило, закінчую з іншим милом. Ну, от зміна мила також. Це такий невеличкий секрет, але воно допомагає. Це такі дизайнерські речі, авторські, які більше ніде не побачиш, ніде не купиш, тільки ви їх можете зробити. Як виникають самі образи? До чого надихаєтесь? Образи, ви знаєте, дуже несподівано виникають. Іноді не можу заснути, бо виник образ, і хочеться зразу сісти його швиденько намалювати. Іноді, от в мене ще з'являлися ідеї, наприклад, в звіринці. Ну от дивишся, ну, можливо, не хочеться зробити те, що ти бачиш, а просто, ну, з'являється натхнення. Можливо, звірі, вони мають якусь таку енергетику, і все-таки, о, ну, це матеріал природний, тваринного походження, який є в тому. Тобто з навколишнього світу теж черпаєте натхнення? Так, так, всюди, всюди. От іноді, ну, просто іноді воно випадково мені приходить на думку. Іноді також я ще не можу сказати, що я вже так настільки вже незалежна від інших майстрів. Надихають і майстри. У мене є декілька майстринь, які, з яких я просто черпаю якісь ідеї, але, звичайно, хочеться якось подати по-своєму. Але
Ну, звичайно, я ще не є настільки така крута майстриня, яка вже така вже сама по собі готується до якихось вже дизайнерських виставок. Деякі майстрині розповідають, що вони так дуже ревниво ставляться до своїх виробів, їм шкода їх віддавати, їм шкода їх дарувати чи продавати. Вас як з цим? Бо знаю, що у вас замовлення дуже багато. Ну, буває. Іноді буває. Але, наприклад, я зробила перший шарф, який мені вдався добре, і я його викликала. Як правило, в перший виріб особливо вкладаєш багато енергії, душі. От. І іноді буває таке, що важко прощатися. А, ну, коли ці речі продаються, коли на них є попит, це тішить. Такий загальний процес. Власне, вовна виглядає дуже таким ніжним, тонким матеріалом. І якось, коли воно перетворюється там чи в валянки, чи в якийсь жакет, дуже складно уявити, як воно на практиці, от як воно в побуті себе показує, чи нема з ним багато проблем в використанні. Ну, вовна, так, вона ніжна. Для чобіт є спеціальний вид вовни, трішки товстіший волосок, тобто мікронність більша. Для одягу мікронність менша. Одяг, він нагадує байкову пеленочку, якщо так от торкнутися. От, тут настільки тоненька вовна, 18 мікрон, 16 мікрон. Для чобіт я беру вже 22-27 мікрон. От, ну тут товстіше, він тяжче звалюється, тяжчий в роботі. Коли викладаю чоботи, там декілька ширів у цієї вовни йде, то чобіт грубий на палець, десь от той такий вже загальний шар. Потім воно збивається, впресовується. Тобто треба ще фізичну роботу докладати? Фізично докладати. Мені допомагає чоловік. Я би зі своїми 48 кілограмами не справилася з такою роботою. Ну, вас, власне, дуже підтримує чоловік. Так, так. Я так зрозуміла, що і з дітьми допомагає і в творчості. І більше того, він сам творчістю займається. Так, у вас так. Така творча сім'я. Розкажіть трошки про нього. Ну, напевно, тому і розуміє, що він сам творча людина. І ми так одне одного знайшли, підтримали. Я його, він мене. Коли я побачила його першу картину, дивувалася, захоплювалася. І він так завжди перепитував, ну, правда, правда. Я кажу, ну, так, звичайно. Я закінчила художню школу, і, можливо, для нього також була важлива моя думка. А він навчився цьому сам. В дітях сприяєте тим, щоб вони в творчі якісь напрями йшли? Скеровуєте дітей? Ну, звичайно. Наш старший син навчається в школі мистецтв. Єдине, що від чого я потерпаю в душі, що хобі – це також як дитина і вимагає багато часу, і більше цей час економиться на дітях. І от чомусь іноді з'являються такі думки, що, можливо, і менше варто займатися хобі, більше дітьми займатися, можливо, вони більше потребують уваги від мене, як від мами. Але якось вже так склалося, що всі ми розуміємо одне одного. Ну, от, наприклад, інші сім'ї, в них, наприклад, бізнес, так? Ну, також багато часу вимагає. Аби робота так, на повний так, робочий робота день. Робота на повний робочий день. Ми більше часу проводимо вдома, маємо майстерню, якщо працюємо, ходимо в майстерню працювати. До речі, мені легше в майстерні, ніж тут, але є менші якісь вироби, які можна зробити вдома. Власне, кажуть люди, які займаються якоюсь творчою роботою, що дуже залежить від настрою. Так. Бо коли ти працюєш десь, то ти знаєш, що ти зобов'язаний прийти на 9 годину і там піти в 6 додому, якщо закінчилась робота або пізніше. У вас нема такого там керівника зверху, який на вас гримає, каже, приходь вчасно. Як ви збираєтеся з силами? Знаєте, оця от середа, вона настільки для мене була принципова, настільки важливою, я боялася будь-яку середу пропустити, ну, щоб воно якось не закинулося, не забулося, щоб так от не звиклося до того, що як будь. І, можливо, ця середа нас і дисциплінувала. І з часом ну, от, розвила оце от відчуття обов'язковості. А тепер нами керують наші замовники. От, якщо є замовлення, звичайно, ми, ну, часом замовлення є прив'язане до якихось дат, там, дні народження. Переважно такі речі хендмейдівські замовляють для подарунків. А іноді не прив'язується до дати, то там домовляємося, що от є черга, чи можете ви почекати. Але я ж то розумію, що я не можу розслабитися і там десь зайнятися якимись іншими справами. Є замовлення, це як робочий час розпланований. І є майстерня, яка допомагає той час розпланувати, якось відлучитися від домашніх справ і теж як на роботу.
Це той випадок, коли вже хобі диктує певні умови, коли ти мусиш виконувати зобов'язання перед іншими людьми. Я думаю, що коли людина купує у вас виріб чи замовляє, то їй доводиться ще такий короткий лікбез читати стосовно того, як доглядати за тим виробом. Так важко доглядати за такими речами? Наприклад, якщо говорити про прання, то часто прати тих виробів не потрібно, тому що вовна володіє брудовідштовхуючими властивостями, вона відштовхує вологу, тобто не затримує поту, запахів, і тому прати часто ті вироби не потрібно. Якщо, наприклад, замастилися білі валянки, то їх можна або потерти снігом, або, ну, я ризикну сказати, навіть кинути в машинку автомат. На режим делікатного прання, режим вовна, спеціальним засобом для вовни, я завжди підкреслюю. В мене є такі чобітки, які я вожу на виставки. От чоловік їздить по Україні в обласних центрах. Ну, звичайно, неможливо їх втримати, вони завжди на вітрині, їх люди беруть в руки, все. Ну, іноді їх треба випрати. Ну, я їх вже прала в машинці, і якщо, ну, білі вироби, я можу порекомендувати кинути, але все-таки тим не зловживати. Краще не експериментувати, це стосується тільки чобіт, стосовно одягу, шарфів, це вже інше. Ну, краще, наприклад, якщо одяг, жилет, жакет чи пальто, його краще дати в хімчистку, а шалик випрати руками, щоб контролювати цей процес. Ну, власне, я думаю, що будь-яка людина, яка має такий виріб, то їй хочеться його якомога довше зберегти не ризикувати такими всякими неперевіреними речами. Розкажіть про сам процес, як вовна з такого матеріалу перетворюється у виріб. Вовна викладається тоненьким шаром і змочується теплою водою з милом. Дуже сонячна і тепла, така помаранчева. Так, ось це меринос. Вона дуже ніжна, от попробуйте на дотик. Ой, така справді дуже приємна на дотик. Я думаю, виріб з такого матеріалу дуже приємно носити до тіла. Дуже гарно. І ось вона з цієї смужки витягується дуже легко, отак от. Витягується і кладеться. І якщо викладається, то бажано перетинати. Класти навхрест, тобто перпендикулярно одна до одної. Щоб вони були міцніші. Рядочки, так. І потім, коли воно між собою, коли його намочити, потерти, воно між собою скріплюється. Вже під мікроскопом тільки можна розгледіти оці ворсиночки, з допомогою яких воно скріплюється. От є такий процес. Це вже біологія, хімія, фізика. Будь-якому майстру хочеться розвиватися завжди. Взагалі є ще такий виріб, який ви не знаєте, як зробити з вовни. Ви знаєте, я якраз така людина, яка ставить перед собою такі завдання. Мені не цікаво робити весь час одне і те ж. От іноді спілкуюся з майстрами, і от часом можна таке почути, я це роблю, бо воно мені йде. Ну, йде, тобто розповсюджується, люди замовляють, і так все добре. І, ви знаєте, мені не цікаво. Я іноді навіть замовників прошу, а може ви собі щось подумайте, а може ви якийсь інший колір хочете, а може інший фасон, а може якось, давайте я так щось рекомендую, пробую. Іноді шкодую, що в мене дуже мало часу для того, щоб поекспериментувати. Я люблю експериментувати. Ось, і от в мене є жакет, який ще не дроблений в процесі. І, власне, це якраз те, про що ви говорите. Я спробувала зробити щось таке собі, вимріяла. Я спробувала зробити пальто, жакет, жилет в одному. Тобто, це справді якийсь експеримент дуже такий. Тобто на замочку будуть поли до пальто. Пальто, жакет буде продовжувати пола, яка буде триматися на замку. Рукави також буду пробувати робити на замку. Ну, поки що він ще так в такому сирому вигляді висить і чекає, поки в мене з'явиться більше часу. Ви не боїтеся експериментувати? Ні. Ні, я звичайно, ну, на це потрібні кошти, тому що воно вартує немалі гроші. Але, ну, останнім часом, якщо я щось експериментую, як правило, мені це вдається. Поговоримо про те, скільки йде на одну маленьку брошку і скільки йде, наприклад, на сумку чи на такий жакет, як позаду мене. Скільки йде, ви знаєте, майстерність якраз і в тому полягає, чим менше піде вовна, тим краще. Якщо, наприклад, викладається жилетик, бажано, щоб була викладка тоненька. Вже майстри професійні, їм на жилетик для жінки середньої комплекції йде так грам 150 вовни. Так, мені на початку йшло грам 250.
Ну, це дуже мало, але треба вчитися ще тонше викладати, і чим тонший виріб, тим кращий. Він не втрачає своїх властивостей, і зносостійкість хороша, і тепло зберігає, але ну, бажано комфортніше, коли речі якомога тонші. Ну, власне, це якось так, уявляєш собі, ніби скільки там комочок, така ж менька, так, цих 150 так, грамів. Так. Оце, мабуть, грамів 40, тут вона вже надібрана. 40 грамів, так. Якщо говорити про сумки, там потрібні ще додаткові речі, як там ручка, застіпка. Так, так. Ви робите такі трішки ретро, як на мене, сумки такі. Чому? Ну, ретро-стиль задає фермуар. Це спеціальна застіпка металева, рамочка, що називається. Люди не знають, що таке фермуар, я ж сама не знала, як воно називається, як іде його шукати. От, і ну, це, та рамка пришивається найлегше, напевне, з усіх застібок. Не треба йти до майстра, щоб він бив якісь заклепки. От, це пришивається руками, ну і воно і виглядає. І є в тому якийсь стиль, і так, схоже на ретро. Ви собі робите речі? Так. Кажуть, чоботяр без чобіт. Я чобітар з чобітьми, тільки діти виростають. І постійно от дітям, наприклад, старший вже зносив свої валенки минулого року, і, ну, як зносив виїз. От, і цього року я йому ще не зробила, вже середина зими, а він... Так, звичайно, він ходить до школи, він має в чому ходити, але просто хотілося б, щоб зробити йому валянки, і якось не доходять руки. А молодший ще швидше росте. Я йому постійно роблю кімнатні тапочки. От, то от недавно зробила йому нові. Тобто ви ще так намагаєтесь про своїх рідних теж не забувати, так, не тільки все чужим людям. Так, чоловік надумав замовити у мене цього року чоботи. Чи черевички. Ви йому замовляєте картини, він вам валяні речі чи як? Так, так, напевно так. Дякую, що ви нас сьогодні прийняли в себе вдома в гостях. Дякую вам, що прийшли. Дякую вам за те, що ви от таку свою творчість понесли у світ, бо просто світ стає кращим з вашими роботами, ви його безумовно прикрашаєте. Такою була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Редактор